стала калюжний Олександр зі своєю дочкою Вікторією. А ось якщо ви проводите час все-таки разом, чим ви найчастіше займаєтесь? Ну, ми буває їздимо з сім'єю на Діонину на ставок, а буває, що папа мене возить до дідуся на пасіку, ми там бджілки. Можливо, ти мрієш кимось стати? Ну, я не знаю, як це називається, але я хочу мати свою компанію. Ну, допустим, як не. Бізнес-леді. Завод. Добрий в тебе план. Важко вдається зараз програму проходити з моєю навчальною? Я б не сказав, що важко. Є певні труднощі, але без них навчання неможливо, бо взагалі б все легко вдавалося. Тоді не цікаво було навчання.